Привіт, друзі! І знову ви з нами на дачі. Приїхали, друзі, подивитися, що там наша редисочка з Наталочкою. Я вам зараз покажу. Подивимось разом. Ось о друзі. Ось ця наша редисочка. Це одна із грядок крайніх. Сама перша. Ми її посадили трошки пізніше. Бачите, як зійшла. А на начне накриваємо і ще робимо тепличку їй. Щоб вона не замерзала. Ну, вже сподіваємося, що морозів не буде. Це гарчиця так росте. Бачите, як покривало. Гірчиця. А це друга редиска. Оце саму першу ми посадили. Ось вона яка. Бачите? Уже скоро будемо їсти. Сьогодні я дав їй добрива. З рост і листя в мене в бочках є, і я підлив їм речка. а Це вже сама крайня. Що посадили ось вона. Бачите? Отак ось. Дві грядочки вже є. І ще думаємо на цих вихідних посіємо іще одну грядочку. Це теж гірчиця. Бачите? Ось. Тут трошки вирівняли. Ага, я вже ж ось вирівняли оцю. Посадили теж гірчиця. Три грядочки гірчиці посадили і три буде редиски. Ну На цей рік поки так. Може на наступний рік посадимо три. Отак. От Може всі шість посадимо. А нам покуда отак достатньо буде, я думаю. Поїсти і знайомим дати. Ось дивиться. Це вже я водопровод заново провів, бачите? Ось. Все. Ось все він йде, бачите? Я прокопав під землею, ось. Все. Під землею і пішло по грядочки. Тут я пустю капельне горошення, ось тут одна, тут за трубкою ще одна і тут третя. Буде три в мене шланги йти капельної. Три штучки, три краника на кожній. Ось оце я на цих вихідних поставив уже воду зробив. В общем, готуюсь, готуюсь до посадки. Помидорчики растут, розсада, росте, вже дали по 4 листочка. Ну, перші два от, і потім пішли ще два. Ну і вже йдуть і, і, і слідчі. Оце ну, отак, друзі. Похвастався вам. Тепличка набирає гарного стану. Стає тут гарненько. І ще щось зробимо з полом. Проведу капельку і проволока в мене залишилась. Ну це таке, це я вже наперед роблю, щоб мені потім нічого не, не, не робити. Ну, треба її переробити, тому що воно так не годиться, треба, як потрібно. Так, сьогодні днем було жарко. Треба обрати. Ось віконця закриємо. Закриємо віконця. А тут ще хай трошечки буде. Ідемо, подивимось, що. Наталочка робить. Ось о ви бачите, на вулиці теж грядки я зробив. Я вам, мабуть, ще не показував. Ось, бачите? Оце ми, як, як я казав, малину пересадили. Бачите? Ось дві грядочки. Оце перша. Давайте і вам не хворать. І це друга. Малинка вже сидить там кусти. Це буде два куща, два ряда малини. Ця пластмаса йде донизу. До там так само і солома, і дровчата все є для неї, щоб вона питалася. Ось так. Це ще одна, це дві здорових полки. Тут Наталочка хоче на одній з них посадити клубніку но все возможно може вона посадить и на маленькой грядочке бо у нас рассады не багато а по осени мы рассеем рассадим зачка угу. всем привет неудобно на стульчику я бы ага. я зрозумів не, не, не спіши. устала постой отдохни Пороси. чи вообще кинь може завтра а, так це ви, Баба Наталя, ви так стоїте да. в такій позі. Только і узнаю вас. Заду. Да. Це мы здесь кламничку наводим. Порядок. Це наша. В прошлом году посадили. Ось я вже шланги сюда ж провів. Че тут уголочек поставить, окультурить і все. Вода у мене вже буде везде. Є. Ну, на цій стороні. Де посадочка. А потім я зроблю насад туди ще. Там мене теж чесночок ми перенесли, відсюди перекопали. Хоч і зимні, друзі, але перекопали. Прийшлося перекопати. Потому що із-за чесника не було б двох рядок. А воно якось, знаєте, як вже вирішили робити їх, то вже... Це, це вже капельниця жопа буде. Що Та нічого там немає. Тут нормально. Що зачепило? Ну так. А да. ні. Та я бачу. Та добре. Отакі от друзі діла. Виноград. Прикопали, ми будемо скоро десь думати, садити. Ось у мене в винограді кривбас. Бачите? Прикопаний. А такі діла. Скоро марінка піде. Ну, в рост тільки, не. А то ви зараз подумаєте, що вже піде їсти буду, ні. Дім, друзі. Виноград я пообрізав, дивіться, пообрізав, все як положено. Дві-три почечки я пооставляв на молодих, на прошлогодніх. Вони вже вже позагоювались, так. Да. Сок не тече. Вже добре. Ну він і не тік, я його вовремя зробив. Пообрізав. Смородинка росте, все росте. Малінка росте, ждемо. Сходів, ждемо посадок. Весна прийде, саджати будемо. Okay. П'ять років іде весна. Отакі, друзі, діла. Наталочка всі, кончики, клубдіки, обрубує. обрубує. Стриже її, тому що вона з мамою ще питається. Дітки. По осіні не зробили це, друзі. Ну нічого. Зато вона поприймалась добре. О так. Ще обробимо її. На вихідних, якщо дождя не буде. Побризаємо, да, натусь? І буде все гарно. Ну що, друзі, на, чому, на цьому побажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба над головою. Ну і вдачі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Пока.